Прислали пикничок, тут такой столик я. Арсений, а ну-ка покажите мне такое же видео с баскетболем, с пляжем и с суши. Давайте. У нас тут васаби, палочки усі запаковані, це дуже круто. Давайте под... Давайте, Арсений, я жду. Баскетбол, пляж и суши. Такого я точно не очікував. Дивіться, як прикрашений. Блін, бабочка прикольна така. Тут трошки протекло, це наша провина. Лабіринт. Слухайте, ну я не знаю, я такого ще не бачу. Це просто щось неймовірне. Ніфіга собі. Давайте, Арсений, у нас то же самое, у нас то же самое, давайте. Я почуваю себе якимось, знаєте, шейхом. Тегніть мене на це відео. Король суши. Баскетбол, пляж. Дивіться, як красиво. Я і от такі же. Мені це їсти не хочеться. Мені хочеться отак поставити. І все. Дивитись на ось це і на волейбол. Як вони це роблять? У мене немає слів. Я не знаю, що сказати. Йобана русня, а у вас цього всього немає, поэтому ви плюєте в Україну, да? Я сказати. Я насправді такого я ще не бачив. Тут у нас сир, крем-сир, лосось, рис. Якщо хочете здивувати свою дівчину, дружину, вона думає, ну суші так суші. Вона відкриває ось це і відчуває себе королевою. Тут знову креветка, подивіться, яка вона велика. Не знаю, це авокадо, мабуть, не огірок. Авокадо, крем-сир, так, це тунець. Ну давайте спробуємо, друга. А от ви жрете говно пущене.